Він же криво держе, блядь. Тільки не впади хоч на камеру, бля. Бо, блядь, люди нас не поймуть. Давайте бігом, бо мені варити треба, вони. Коротше, поламав борони, ще розкажу вам. Там он отбив, трошки заварив, а ця вообще воно отпало. Надо щось придумати, да. Сейчас засверлю. Будем дивить. Янчик, улыбайся. Те надо навчить казать, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде, каже. А ти думаєш, що? Головно в самоліт, маленький, можеш подати? Та ти що, блядь? Скільки там? А Янчик би одну дирку заповнив би. Хоча би по дну, блядь. Смисл того, що ти закрутиш, блядь. От два саморізи. Ну дирки. Дирки ж тут для чогось треба там. Може треба було менші принести? А? Може менші треба було принести? Вадик, ще давай. 8 штук. А він ще й стріляє, да? Ну да. І якщо ти не по пальцях їбане, я ж на камеру тебе скину звідти. Ото буде контент. У нього сили нема, бач? Ти якби пивка налив, о! Я не п'ю. Не п'єш? Отак це нахуй, як не пить нахуй. Не матюкайся, не зя. Красніть можеш, но матюкатися не надо. Ну ти чуєш, що торохтить уже? Ти щас саморез можеш. Ти щас кожен глас.
11 скільки метрів балка? 30. Зараз будемо якось закидати. Їхав як на праздник, наверное. Може, дійсно, чуєш, спочатку на ту покласти, а потім на цю. Бо зараз, якщо положимо, той угол... А тоді вже краще подвинути її, чуєш? Давай на ту кидаєте, а на цю... Та Рома і так підніме. Може, знаєш, як прикрутити доску оцього, отсюда, поняв? З боку. Щоб його не... А? Ні, не так. А отак. Та потім от крутиш. Ну, хоча б чуть-чуть. Ну, попробуй, щоб його не крутнуло. Ти маєш в виду не крутне? Ні, отут, а я так, щоб він просто не спав, стоп. Ну, я поняв, давай. Янчик, давай. Ага, тут є при мені. Чуєш так, блядь? Що? Та лізь так, по цій стороні. Або Ромі теж треба сюди. Ще це не перекинь. Чого? Чого ти не? Бачиш, іде аж куди, треба його збоку брати і лишити. Ну, а як ти хотів? Його головне, щоб не крутнуло. Он на лестницу на Янчика ложить. Надо ще третю руку. Ще так, що треба буде обладнати. Чуєш, Ром, тобі треба ось сюди десь стати. Да, збоку. Бо Янчик, блядь, слабенький. Thank you.
А так, Янчик, відео дітям покажеш. Будуть дивитися, скажуть, о, батько працював. Один самоєд, не треба 20 штук. То я на потом, щоб іди. Додому взяти? Так. Да. Сюди. Він хоче, щоб дядя Коля голий і босий остався. Все? Ти? Нема ні. Кажи, Янчик, далі буде? Далі буде, так.